У відео розповім про топ-6 винятків, коли можна не ставити касовий апарат на основі останніх змін у законодавство. Обов'язково додивіться до кінця, бо відео буде дуже цікавим. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Закони про обов'язковість касових апаратів от-от вступлять в силу, і питання, кому ставити касовий апарат, кому не ставити касовий апарат, як обійти закон про касовий апарат, стоїть актуальним для всіх підприємців. Кабінет міністрів оновив постанову, згідно якою встановив винятки, коли можна не ставити касовий апарат. Найбільш суттєві та глобальні винятки розповім у цьому відео, а також залишу посилання на оригінал тексту постанови, щоб ви могли ознайомитися з першоджерелом в описі до цього відео. Виняток номер один. Якщо ви здійснюєте роздрібну торгівлю або надаєте послуги з громадського харчування на території села і ваш оборот до 250 тисяч гривень в рік, то ви можете не встановлювати касовий апарат незалежно від того, що вступають в силу нові норми закону про касовий апарат. Виняток номер два. Якщо ви продаєте медичні товари, надаєте медичні послуги або ветеринарні послуги на території того ж села, то ви теж можете не встановлювати касовий апарат незалежно від вашого обороту. Виняток номер 3. Якщо ви фізична особа-підприємець, страховий агент та продаєте страхові поліси від імені страхових компаній, то незалежно від того, який у вас оборот, ви маєте право не встановлювати касовий апарат, навіть в тому випадку, коли ви приймаєте від своїх клієнтів за страхові поліси готівкові кошти. Ви можете заповнювати максимальний оборот, який дозволений вашою групою без проблем і не боячись умов встановлення касового апарату. В більшості страхові агенти вибирають саме третю групу спрощеної системи оподаткування. Хочу вам також нагадати і про нюанси роботи еквайрингу разом з касовим апаратом. Про це я розказав у своєму іншому відео, посилання на нього залишу в підкастці, обов'язково перегляньте. Якщо ви здійснюєте організацію туристів або прийому туристів і отримуєте в них кошти по безготівковій оплаті, то в такому випадку, очевидно, ви можете касовий апарат не встановлювати. Проте, якщо ви, наприклад, проводите екскурсії поза межами приміщення, грубо кажучи, проводите екскурсії десь на туристичних об'єктах, в полі і приймаєте від своїх туристів готівку, це дозволено робити по законодавству без проблем. Якщо ви продаєте снеки, безалкогольні напої на території спортивних змагань або якихось театральних виставок, ви теж можете не встановлювати касовий апарат при будь-яких умовах. Дуже важливий шостий виняток, який дає право фізичним особам-підприємцям на спрощеній системі оподаткування не застосовувати касовий апарат у випадку, якщо вони продають продукти харчування. Тут немає ніякої прив'язки до території, тобто якщо ви продаєте десь в місті, в окремому відділеному магазині продукти харчування в роздріб, ви можете не ставити касовий апарат. Це дуже важливе положення. Всі ці винятки дозволяють не ставити касовий апарат тільки за одної умови. Вам потрібно мати розрахункову книжку, а також книгу обліку розрахункових операцій, які ви маєте зареєструвати в податковій. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися із важливими винятками, коли можна не ставити касовий апарат. І, можливо, саме ваш вид діяльності підпадає під цей виняток. Якщо вам потрібні послуги адвоката або юридичні консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.